речів, це не є кінець світу, як ви переконаєтесь, а є центр і мистецтва, і культури, і історичних пам'яток, і багатьох-багатьох іншого. За 18 кілометрів від Любішова у родинному маєтку Дольських друкуються книги. Ще на карті світу не було Санкт-Петербурга, ще не було на карті світу Вашингтона, не було інших міст, як уже Любішівський край давав світові знання, давав світові книги. Більше привернути я хочу, ви бачите, тут табличка на школи піярів, де показано, що з 1753 по 1759 рік вчився Тадеуш Костюшко. Ну ви знаєте, національний герой Польщі і США, друг Джорджа Вашингтона. Ви знаєте, хто такий Томас Джефферсон. Це людина, яка написала Декларацію Незалежності США, що стала Конституцією фактично і поклала демократичну державу існування Сполучених Штатів Америки. Але чи знаєте ви те, що цю декларацію була написана фактично 90% ким? Тадеушом Костюшком. Тому що Джефферсон мав початкову освіту, а Костюшко мав вищу. То хто міг написати декларацію? Чому ви скажете американці, які в Любішові для них говору перекладають? Вони беруться за голови, боже мой, та що це ви тут таке говорите? Це наша національна гордість написала Конституцію. Я їм кажу, як можна з двома класами написати Конституцію, тоді, коли людина з вищою освітою і з самим Джорджем Вашингтоном спала в одній палаці. Є фотографія, де Джордж Вашингтон подарував особисто саблю для Тадеуша Костюшко. Так що основи сучасної демократії беруть початок з Любішова. Бо тут він починав свій цей. Може я перебільшую, ви зупиніть діда. Пізні ворота Любішова. За ними знаходилася сам палац. Кругом обнесений був муром і ровом. От на ці ворота був міст, який відкидався і перекривав рова, і по якому я казав, аж звідти, де ви відзнака Любішів, гості із вежі звідти з верха вже спостерігали за ними і в'їхали на зустріч. Зараз нічого там не залишилось, там смітник залишився. Це саме ворота Чернецьких. Зверху на фронтоні знаходився герб роду Чернецьких. Він служив як оборонною спорудою, хоча зводився він у 50-х роках 18 століття. Від нього до замку, до костелу Піарів і до костелу Капуцинів вели підземні ходи. Будівля мала великий успіх у той час, що тут відбувалися дуже важливі зустрічі. Як я вам раніше говорив, приїжджали посланці із Кракова, Варшави, Вільнюса, Києва, саме сюди. І тут, у затишному цьому парку, під тінню цих дерев, вони вирішували важливі європейські питання. Тому то ця будівля повинна мати більше до себе уваги і з боку влади, і з боку місцевих жителів. Але поки що, на жаль, ми залишаємося, як кажуть, глухими до того крику, з якими словами волає ця будівля до нас. Врятуйте, бо я варта того. Цей парк був закладений у формі джардини. Ви знаєте, це природні дерева, поєднані із культурними. Тут і липи віковічні дуби, і інші дерева. Я, як Веріс, як Мауглі, серед гадюк і всіх останніх, ви бачите, живу. Я пив воду там, де я йшов, з собою ніколи не брав. Тепер пив з колодязя, і то боюся, що вона може бути вже не така. Ми, людина, саме найбільші, що знищили це саму природу. Трошечки тут їй залишилося. Ну, подихайте. Кажуть, повітря це надихає на творчість, надихає на спогади про молодість. Декого вертається навіть кохання після 40, 50, 60 років, проходячи цими тінистими алеями, пригадуйте течину, від проміння і тіни узори на дорозі і шалі твої. Ми хотіли і не знали чого. Від щирого серця бажаю вам успіху.